28 школьников Луганщины стали финалистами регионального этапа конкурса Малой академии наук Украины и привезут свои научные работы на защиту в столицу. Я писала роботу з секції «Українська література», а саме елементи детективного жанру в повісті Франка «Основи суспільності». Талановиті діти, талановита молодь є всюди, її надзвичайно багато. І важливо тільки те, наскільки серйозно побудована в регіоні система її пошуку, виявлення і підтримки. І Луганщина в цьому плані працює достатньо успішно, особливо враховуючи ту складну ситуацію, в якій знаходиться сьогодні регіон.